Священник з Тернопільщини повернувся в Московський патріархат після приєднання до Православної церкви України. Спочатку чоловік вирішив перейти до ПЦУ разом зі своєю громадою села Дзвиняча, але потім передумав. Про це розповів архієпископ Тернопільської Кременецької Православної церкви України Нестор. Громада села Дзвиняч разом з своїм настоятелем, отцем Федором Мартинюком, звернулася до мене з проханням прийняти її до складу Тернопільської єпархії Православної церкви України. Він отримав указ про те, що він залишається настоятелем цієї громади і буде звершувати своє служіння там. На жаль, 25 травня отримала єпархіальне управління інформацію про те, що отець Федір оголосив парафіянам про те, що він повертається назад до складу Російської церкви в Україні через якісь такі непорозуміння із родиною. Громада залишається в складі Української церкви, подальша доля отця Федора мені невідома. Після рішення священника повернутися до Московського патріархату, прес-служба Української православної церкви опублікувала заяву про те, що священнослужителя знову прийняли до Московського патріархату. У заяві від 26 травня йдеться, що, цитую, заборонений у священнослужінні клірик Тернопільської єпархії протоієрей Феодор Мартинюк приніс покаяння за перехід в розколи і знову прийнятий в лоно Української православної церкви. Повернення Феодора Мартинюка до УПЦ прокоментував секретар Тернопільської єпархії Стефан Балан. В селі Звиняче були ініційовані збори, і на зборах більша кількість була прихильників нашої Української православної церкви, що розізлило керівництво місцеве. Через деякий час були повторні збори, наші люди вже туди не пішли, і були ніби одноголосно подали, проголосували за перехід в ПЦУ. Священник піддався, на жаль, тискові. І коли він перейшов, відчув свою помилку, він приніс покаяння і повернувся в лоно Української православної церкви. Нагадаю, наразі з Московського патріархату до Православної церкви України на Тернопільщині разом з громадою прийшов лише один священник. Про це розповів архієпископ Тернопільської Кременецької Православної церкви України Нестор.